Якщо родичі або друзі скинули вам гроші на карту, чи треба дійсно платити з цього податок? В мережі досить багато неоднозначної інформації. Зараз ми разом з вами розберемося, а що справді каже закон. Крім того, нещодавно були деякі роз'яснення податківців, які лякали штрафами. Додивляйтесь відео до кінця, щоб бути в курсі щодо цього питання. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Податківці майже на кожному кроці зараз з одного боку розказують, що якщо ви отримуєте гроші на карту, то вас оштрафують, а з іншого боку активно агітують брати участь у податковій амністії. Насправді, що з першим, що з другим, все не так однозначно, і якраз зараз в цьому відео я вам хочу розповісти про надходження та дарунки від друзів та родичів. В реальному житті ми ж насправді постійно один одному скидуємо якісь гроші на карточку за оплачений в кафе рахунок, за оренду квартири, просто надсилаємо друзям допомогу, і тому подібні перекази, вони в буденності є постійно. Звичайно, коли хтось скидає такі гроші, ніхто взагалі, в принципі, не думає про якісь податки, про якісь декларації і тому подібні речі. Хоча, знову ж таки, якщо ми візьмемо якісь більш цивілізовані країни Заходу, в них не зовсім прийнято скинути один одному кошти на карту. Це зазвичай не робиться там, тому що всі розуміють податкові наслідки. В нас ці податкові наслідки насправді в законодавстві теж прописані, ми про них зараз обговоримо, але контролю, власне, за тим, що буде, якщо не дотриматись цього податкового законодавства, фактично немає. Станом на зараз держава декларує, що створюється бюро економічних розслідувань, посилюється фінансовий моніторинг. Крім того, почнуться непрямі методи податкового контролю після проведення податкової амністії, тому нібито контроль має відбутися. І чи можна буде знову ж таки після всього цього контролю скидувати гроші умовним родичам на карту? Зараз з цим розберемося. З точки зору закону, якщо ви отримуєте якісь, наприклад, гроші на свою карточку, то це є або вашим доходом, або вашим подарунком. І по закону, неважливо, чи дохід, чи подарунок, він оподатковується за ставкою 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір, і про це все має податися податкова декларація. Проте, є нюанс з тим, якщо це ваш подарунок. Згідно закону, а саме статті 165 Податкового кодексу України, якщо подарунок дешевший, ніж 25% від мінімальної заробітної плати, він може не оподатковуватися. Таким чином, податки платити не потрібно. Наприклад, якщо вам хтось скинув 1000 гривень, це менше, ніж 1500 гривень, тобто 25% від мінімальної заробітної плати на момент зйомки відео, і саме тому з такого подарунку ви можете сміло не боятися і не платити податків, у вас не буде ніяких проблем згідно закону. Крім того, є й нюанси з родичами. По сімейному кодексі батьки зобов'язані отримувати дітей, діти зобов'язані отримувати батьків. І якщо вони між собою обмінюються якимись цінностями, коштами, автомобілями, квартирами і тому подібними речами, це переміщення коштів всередині сім'ї, тобто це можна трактувати як отримання своїх членів сім'ї. Батьком дитини, дитиною своїми батьками і так далі. Тобто на основі цього ми можемо зробити теоретичний висновок, що в більшості, звичайно, що операції можуть оподатковуватися, але є і ті операції, які не оподатковуються, і їх треба чітко розмежовувати. Давайте розберемо декілька практичних ситуацій. Вам ваш друг скинув 1600 гривень на карточку, чи треба платити податок? Ми пам'ятаємо, що подарки до 1500 гривень не оподатковуються, а в нас 1600 гривень. Таким чином ми робимо висновок, що з цією операцією теоретично можуть бути проблеми і податково може зобов'язати вас доплатити податок. Давайте візьмемо якусь іншу ситуацію. Син скинув матері 5000 євро з Польщі на ремонт. Чи треба з цих 5000 євро платити податок або декларувати десь ці кошти? Ні, не потрібно, оскільки син надіслав мамі матеріальну допомогу і по цій матеріальній допомозі він виконав обов'язок отримання своєї матері, яка, наприклад, не може собі заробити на ремонт. Знову ж таки, тут, як бачите, треба враховувати і призначення платежу, яке є в ваших платіжках. Тому що якщо там пише «за товар», очевидно, що ви не зможете сказати, що це за подарунок. Або якщо там нічого не пише, то ніхто не зможе сказати, що це за товар, і ви спокійно зможете трактувати, що це, можливо, за подарунок. Давайте собі представимо ще якісь практичні ситуації. Наприклад, вам двоюрідний брат скинув 1000 гривень на карточку. Чи треба з цього платити податок? Хоча двоюрідний брат є родичем, але згідно сімейного законодавства він не зобов'язаний отримувати свого іншого брата. Відповідно, по сімейному законодавстві ми не можемо робити виняток, що ці кошти не оподатковуються. Але він вам скинув
менше, ніж 1500 гривень, тобто менше, ніж 25% від мінімальної заробітної плати. І в зв'язку з цим можна сміло трактувати, що за ту тисячу, яку вам скинув брат, ви не будете мати ніяких проблем. Давайте ще раз повернемося до подарунків. Батько подарив синові квартиру досить недешево. Ми знаємо, що згідно сімейного законодавства батько зобов'язаний утримувати своїх дітей. Він це і робить. Крім того, в податковому законодавстві дарунки між родичами першого рівня спорідненості, які є батько і син, теж не оподатковуються. У зв'язку з цим, навіть коли вам батьки дарують квартиру, ви не зобов'язані платити ніякого податку і, в принципі, вам не потрібно брати участь у податковій амністії. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли коротенько розібратися, як оподатковуються надходження на карту від родичів та друзів. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами в наступних відео.